Вітаю всіх! В ефірі програма «Така, як є» і я її ведуча Марія Бордяк. Дорогі телеглядачі, сьогодні ви просто не повірите моєму щастю, адже до мене завітала Христина Дмитрик, лідер рок-хору у Великій Британії. Привіт! Привіт, вітаю всіх! Привіт! Рада тебе бачити, рада, що саме з Великої Британії до України у програму «Така, як є» завітала саме ти. Хочу почути весь твій творчий шлях, як ти потрапила, як ти стала керівником хору, рок-хору. Розпочинай свою історію. Ну, я стараюся швиденько, але щоб вам було цікаво. Все почалося з Тернополя. Я ходила в хорову школу «Зоринка», зараз імені Доскоча, і співала у хорі, співала перед керівництвом Анжели Альфредівни, Дора Доскоча, і мені подобалося, батьки мої музиканти, я грала на фортепіано, співала сольні номери, брала участь у концертах. Пам'ятаю, перший концерт був в Березілі, мені було 6 років, мені дуже це сподобалось. Клас, навіть з самого дитинства, не боялася сцени, навпаки любила. Я не знала, може не знала, що потрібно боятися, але мені дуже сподобався цей настрій, коли я вже зійшла зі сцени, і ці аплодисменти, і квіти, і в мене таке було підвищення. І мені з того часу я зрозуміла, що мені подобається приносити людям радість, бо я також заряджаюся цією енергією. Приїхали ми до Лондона з батьками у 2000 році. Зразу мене записали в музичну школу, ще перед тим, як в загальноосвітню школу мене записали, знову ж таки на вокал, на фортепіано, але все це було класичне. Це був класичний спів і класичне фортепіано. Я там вчилася до 18 років, хотіла продовжувати далі класичним співом, але була замала. І пішла на естрадний спів. Після університету не розгубилася, бо вони рекомендували, ну йди ще десь повчися 3 роки, а потім тіло і голос мужніє, і зможе до нас повернутися на оперний стиль. Але якось так сталося, естрадний спів мені добре пішов. І після університету я знайшла рок-хор онлайн. Вони шукали лідерів. Це був 2009 рік. Я пішла, дуже переживала, бо далеко від Лондона їхала поїздом. І дуже важко знайти роботу і в Лондоні по спеціальності музиканта. Так. Тим більше естрадного музиканта. Ти або стаєш Брітні Спірс, або будеш співати по весіллях. Також дуже гарний заробіток, але я хотіла чогось такого стабільного. Прийшла на інтерв'ю, я мислила заграти на фортепіано і чітко з листа. Естрадну пісню, пам'ятаю, що пісня називалася Ain't No Mountain High Enough. А в перекладі що це означає? Немає за високої гори. Так, немає нічого неможливого. І я зустрілася з директором цього хору, і вона взяла мене на роботу, можна сказати. І з 2009 року я працюю з рок-хором. Мої хори починалися, може, з 50 людей, зараз в мене понад 400 в моїх хорах. І це вже мій 12-й рік, і я далі отримую кучу задоволення. І найголовніше те, що люди, які приходять, дуже переживають і кажуть, я ніколи не співала, або я тільки співаю, коли душ приймаю, або я співаю тільки коли ніхто не чує. Так. Я їм кажу, всі так переживають, але головне, що ви всі прийшли сюди, щоб поспівати разом і отримати гарний настрій. І у цей настрій, який вони заряджаються, надіюся, від мене, вони мені віддають назад. І от за 13 років кожного тижня я йду на репетицію, чи в мене важкий день, чи щось сталося. Я завжди виходжу з репетиції просто на висоті. І якщо мені добре, я надіюся, що людям також добре. Це відчувається. Відчувається. І я вважаю, через це рок-хор такий є успішний. Бо у 2005 році це все почалося в Surrey, в Англії, з 70 учасників. А зараз понад 32 тисячі учасників по всій Великобританії. І якщо дасть Бог, я вернуся в Тернопіль і відкрию рок-хор тут. Це щоб досягнути такого рівня тут, в Україні, тобто, що саме ми маємо таких митців, таких вокалістів і саме таких професіоналів, музикантів, які би створили навіть конкуренцію саме хору у Великій Британії. Загалом, робота там, це неймовірно, мені здається, що це казка, що це дійсно нереально, але як було у тій пісні, нічого нереального не буває. Як було стати саме лідером хору? Тобто ти
керуюча, якби, 4 підрозділів, так? Так. Як прислуховувалися вони до тебе? Адже ти українка, Так. вони іноземці. Так. Чи не було таких якихось Набагато старші конфліктів? за мене. Угу. Насправді дуже переживала на перших репетиціях, які я вела. Співати, грати на фортепіано не було проблем. А от коли розмовляти з ними, в мене був і досі ще акцент український. Я дуже переживала, що вони не будуть мене серйозно сприймати. І нервувала. І в першій репетиції зі мною ходила моя мама, тато мій ходив. Просто, щоб я їх бачила, що вони мені підтримка, а потім мені давали якийсь конструктивний такий критицизм, щоб я могла ставати кращою. Дуже переживала, але коли люди почали повертатися кожного тижня, я зрозуміла, що щось мені виходить. Ще була цікава історія. Мій дідусь, бабуся ходили на цей хор зі мною, коли приїжджали нас в гості. Так що це як family business такий, що всі мене підтримували. І також хористам було цікаво, бо вони мою всю родину зустріли. Так. І через те сталося так, що настільки їм стало цікаво, звідки я, вони захотіли приїхати в Україну. Вони познайомитися. Так, я їм дала вибір. Або їдемо в Діснейленд Париж, або їдемо в Україну. І вони вибрали Україну. Це був 2017 рік, і мені було дуже приємно це все організувати. Тоді ще не було прямих рейсів до Львова. То ми через Київ летіли, співали в літаку. Їм було дуже цікаво. І ми зібрали дуже багато коштів для сиріт в Тернополі. І у Львові, і в Козові, бо там звідти моя бабця. І їм дуже все сподобалося. Але саме більше запам'яталось, коли люди в Козові в кінці концерту стали і заспівали нам «Многое літо». І всі хористи просто були у сльозах. Так, вони казали, що такої теплоти, такої приязності вони ніде не зустрічали. Через то я надіюся, що якщо буде можливість приїхати в Україну і спробувати рок-хор тут, я би у Львові, у Тернополі, а потім, може, ще й в Києві. Але хотілося б почути, чи би наші люди ходили на такі хори, бо це більше для старших людей. Ну так прийнято думати, що це для старших людей, для такого покоління, які люблять дуже класику або таке звучання інструментів. Але мені здається, що це саме те, що виховує тебе як митця, тебе як людину, духовність твою проявляє. Тобто це дуже велично насправді. Це є сучасний хор, і там не потрібно вміти читати ноти чи мати якісь навики. Просто треба хотіти співати, чи за кермом. І дружби, дуже багато створюється нових колективів, дружбів, і люди собі потім організовують вечоринки самі. Свої гурти. Гурти, так. І різного віку ходять, але більшість у нас є таких історій цікавих, що, наприклад, бабуся вже, діти пішли з дому, і в неї немає ні друзів, чи втратила чоловіка, і вона приходить в цей хор і знаходить, як це, нове життя, нових друзів. Вона потім має дуже багато, календар зайнятий, то вона йде туди на каву, туди на вино. І вони кажуть, що це не тільки про спів, це тільки те, що в тебе появляється, як це, піднесення нове. Бо люди всі там просто хочуть провести гарний час і просто поспівати, і щоб їх ніхто на них не кричав, що ти погано співаєш, тихенько сиди. А ми підбираємо такі твори, щоб було легко їх аранжувати для навіть на 6 голосів. Але що вони такі піднесені були, як ця пісня «Ain't no mountain high enough», що немає нічого, що ти не можеш досягти. Всі такі пісні якісь надихаючі, вони позитивні. Так. А навіть якщо поплачеш, якась пісня сумна, щоб це був такий позитивний реліз, щоб людям ставало краще після того. Навіть це арт-терапія свого роду, можна так сказати. 100%. Загалом ваші репетиції, вони тривають щодня, тобто ваші виступи, як до вас можна потрапити, чи потрібно десь де читати афішу, вже у вас є своя сторінка, про вас вже всі знають. Але як для нас, українців? В нас є сторінка своя rockchoir.com, і можна підписатися на безкоштовний перший урок, репетицію. Круто! Ходить вона 1,5 години, раз на тиждень, але так як ми зараз виходимо з цієї пандемії, з цього коронавірусу, то ми зараз робимо і онлайн, і вживу, бо деякі люди чи захворіли, чи не можуть прийти, і на 90 хвилин приходять, співають, і в кінці ми надіємося, що вони вивчили або всю пісню, або половину пісні, що вони вже не можуть дочекатися до наступного тижня, щоб продовжити далі. Пісні, як я говорила, простенькі, але ми також додаємо рухи, бо робили дослідження, що навіть поспівати годинку, 20 хвилин з іншими людьми, воно створює таке піднесення, і фізично відбувається
ендорфіни, знаєте, таке слово. Так. Що воно піднесення фізичне і моральне, що це зараз тим більше в нашому світі це дуже допомагає. І мені люди кажуть, вони, які проходили через хвороби різні або втрати, вони кажуть, що спів просто вони про все забувають, окриляє, так. Так що я надіюся, що я зможу колись це поділитися із нашими українцями тут. Чи готуєте ви такі можливо, виступи до якихось свят різних? Чи мандруєте фестивалями? Де вже побував за ці 13 років саме рок-хор? В Україні. Це наш хайлайт. Тобто це диво із див, що дійсно хор з Великої Британії був саме тут. Ну, вони всі захоті були. Я була дуже, дуже щаслива. В Швейцарії побував, в Шотландію ми їздимо кожного року, бо там є великий фестиваль в серпні. І ми виступаємо там кожного серпня, і всі наші шоу, всі розпродані. Я собі уявляю. І це 80 людей співає, а зали там маленькі, бо це такий фестиваль. Камерні. Так, і в залі сидить 160 людей, а на сцені 80. І дуже, ну, енергетика дуже класна. Також ми беремо участь у благодійних концертах. Наприклад, організовує концерт якась благодійна організація, нас запрошують, і ми співаємо пісні і запрошуємо глядачів, і заохочуємо їх з нами співати. І кожного року рок-хор допомагає або сам збирає понад 1000 фунтів. Ми коли приїжджали в Україну, ми зібрали до 12 тисяч фунтів на благодійництво сиріт. Майбутнє сиріт, є така в нас організація у Тернополі, також прошу підтримати. І знову ж таки, люди і в Великобританії, і в Україні, коли ми приїжджали, дуже щедрі. Просто мені здається, що рок-хор ділиться цією енергією, що людям хочеться чомусь віддячити. Так. І так ми збираємо кошти на різні організації. На концерти ми не продаємо квитки, а якщо продаємо квитки, це також іде на благодійні різні акції. Тобто до вас можете потрапити, це вхід вільний, тобто всім бажаючим? Всім бажаючим, але ми просимо, щоб дали на ту акцію, яку ми підтримуємо. Тобто та сума з урахуванням. Я би хотіла навіть прояснити той факт, що у вас на вашому концерті можна підспівувати. Я так правильно розумію? Тобто бути частинкою хору. А зазвичай на концерті ми сидимо і не рухаємося, навіть не там пошепки або що, або там можемо трішки підтанцьовувати, або десь там здалини, коли вже ніхто не чує, то так, ми на концертах ніби підспівуємо. Але тут така унікальна можливість. Це була ваша задумка? Через те, що пісні такі відомі, ми бачили, що люди, підхоплюють, діти особливо, вони просто танцюють. І ми зараз почали з початку концертів представляти хор, представляти себе і показувати їм рухи, які ми робимо під час номерів, там, чи хлопаємо, чи плескаємо. І казали їм, будь ласка, якщо ви відчуваєте, піднімайтеся і танцюйте з нами. А також я це робила в Тернополі. Я вчила кусочок пісеньки глядачів. Глядачів. І казала, от ви співаєте це, ви це, і давайте туди-сюди. І їм це подобалось, і люди піднімалися і повторяли. Лідер? Саме тому, що... Може, вони мене перелякалися. Ні, тобто в своєму колективі ви більш сувора чи така м'яка? Чи є контраст? Є контрасти через те, що я не дуже висока і набагато, може, молодша за своїх учасників хору. Мені потрібно мати деяку дисципліну. Диктаторський голос, що вони знають, що щось ми не то заспівали. Але, звичайно, я не буду їм казати, іди з мого хору. Ми стараємося це все робити з усмішкою і сказати, Аль, ти щось ви трошки погано заспівали, ну давайте попробуємо ще раз. І вони всі ха-ха-ха, хі-хі, і знову співають. Але ніколи ми не використовуємо конфлікти і негативної всякої такої розмови. Якісь сварки чи щось такого ми уникаємо, бо ми хочемо, щоб люди, які прийшли на репетиції на 90 хвилин чи на концерти, щоб в них все було позитивно і щоб вони вийшли і з піднесенням, щоб вони нічого не згадували такого неприємного чи якогось поганого слова від мене. Фальшиво заспівали. Або не в ту сторону пішли. Краще дійсно вирішити конфлікти м'яко і дійсно не переходити на такі межі. Це, мабуть, є фішкою, запорукою того, що люди повертаються і взагалі дружні в колективі. Адже тримати такий велетенський колектив, адже там точно є різні характери. Тут ніби в такому маленькому колективі, і ти вже відчуваєш чийсь
норов. А в велетенському колективі, якби всі не були в унісон, Так. було б складно тримати цю команду. Ну, 100%. В нас як правило, це хороший настрій, хороша музика і позитивна енергія. І я вважаю, через це такий успішний цей хор. І знову ж таки, коли я в 2009 році пішла на це інтерв'ю, я думала, ну максимум 5 років попрацюю, а от зараз вже 12-й рік пішов. І мені надалі цікаво, бо дуже багато різних людей зустрічаєш. Так, і від цього вже це як наркотик, ти вже не можеш зупинитися. Так, так. І пісні, дуже гарні пісні підбираються. От, власне, про пісні. Що це за пісні? Чи можеш мені або проспівати шматочок? Так, так. Є пісні сучасні, є пісні старі, наприклад, Bon Jovi, Living on a Prayer, потім Мадонни, дуже багато Мадонни. Life is a mystery. Ну, дуже гарні пісні. Like a Prayer. Потім ще, я просто Queen, дуже багато Queen. We will rock you. Так. А потім сучасні Valerie, потім зараз ще ми співали I'm only human after all. Так, аж хочеться танцювати. Так, і бабці, які ці пісні співали, кажуть, ой, ми такі кльові пісні співаємо. Ну, вони відчувають себе такими сучасними. Або дідусі, я перепрошую, у нас також ходять і дідусі, і бабусі, і від 30 років для всіх. До речі, колектив від 14 років можна. І просто якщо молодші, то з батьками ми просимо, щоб вони ходили. Є дитячі хори, але чомусь іменно рок-хор більше популярніший із дорослими. Адже там підготовлені голоси. Ти сама розумієш, що потрібна тут подача звуку. Як взагалі би ти порадила майбутнім виконавцям працювати над своїм голосом? Співати, наші голосові зв'язки, вони мають мускули там. І це як чим більше ти використовуєш там, чи більше використовуєш свою пам'ять, тим ти краще запам'ятовуєш. Так само і з голосом. Співати. Найгірше, що можна сказати дітям або людям, які хочуть співати, це будь тихо, бо це зразу їх просто так нокдаун обрубує. Ми ж, щоб гарно співати, потрібно зробити якісь помилки. Не можна одразу гарно співати. Ми не всі будемо співати як Адель, але можна голос поставити і щоб слухати, чути, підстраюватись під інших людей. В нас завжди починається кожна розминка, кожна репетиція з правильної, як правильно стояти чи сидіти, потім дихання. І потім відкривати достатньо широко рот, щоб звук мав де піти. Також ми підбираємо голоси, ми допомагаємо підбирати голоси, щоб вони не сиділи занизько або зависоко. Бо якщо не сидиш не в тому голосі, то тобі буде важко і тебе буде горло боліти після кожної репетиції. Ми їм допомагаємо, але не заставляємо співати наодинці, щоб вони соло не співали, бо деякі люди просто бояться, щоб їх чули їхній голос. Але є також люди, які готові, мікрофон в руки і співають соло. У нас є вибір для тих і для тих. Ми поговорили про твою мрію, чи вона є заповітною, дійсно влаштувати це все в Україні, у нас тут в Тернополі. Про що ще мрієш ти і до чого готуєтеся в майбутньому з хором разом? Ми мали святкувати наше 15-річчя, але через... Це ж така дата. Так. І ми вже збиралися перед тим на 5 років і 10 років, і це був аншлагні перформанси, там заповнені всі були арени, 10 тисяч людей приходило, але там були не тільки хористи, але також приходили друзі і знайомі хористів. І просто вся арена співала, весь концертний зал співав. І співали ми всі разом, ми рухались разом. І знову ж плануємо щось таке саме на 15 років. Але ось чекаємо, коли закінчиться ця пандемія, щоб ми могли всі зібратися і разом поспівати. Бо знову ж таки це таке піднесення. І зібрати знову ж, продовжити збирати кошти на благодійні акції і допомагати людям співом, допомагати людям коштами. Продовжувати надалі, бо мені здається, що якщо ми вже 15 років цим займаємося, і люди надалі приходять, нові люди приходять, старі залишаються, колектив росте і росте. Знову ж таки, почалося все з 70 учасників у 2005 році, а зараз 32 тисячі. Так що я надіюся, що ще в нас буде такий український рок-хор. Це неймовірно. Ти зарядила енергією цю студію, своїм позитивом, своїм добром. Нехай воно повертається тобі сторицею. Дякую. Дуже тобі дякую, що ти приїхала, завітала у студію і настільки розповіла таких класних історій. У моїй студії була Христина Дмитрик, лідер рок-хору у Великій Британії. Це була програма «Така, як є», друзі. До зустрічі. Дякую.